Окупанти відмовили в апеляції на арешт Нарімана Джеляла. Він залишиться під вартою щонайменше до 23 січня. Про рішення окупаційного Верховного суду Криму повідомив адвокат Микола Полозов. За його словами, окупанти аргументували своє рішення лише тяжкістю звинувачення. Адвокат також додав, що оскаржуватиме рішення окупаційного суду в касаційній інстанції, щоб потім звернутися до Європейського суду з прав людини. Кроме того, Нариман сказал о политическом аспекте его уголовного преследования, о том, что фактически его преследуют за позицию, за то, что он посещал саммит «Крымская платформа». Конечно же, он абсолютно не причастен к каким-либо преступлениям и никуда не собирался ни скрываться, ни каким-то иным образом воздействовать на следствие, на свидетелей, на доказательства і так далі. Сам Наріман Джелял заявив, що його перебування в ізоляторі зумовлене лише фантазіями окупаційних силовиків. Тиснути на так званих свідків, каже, не зміг би ніяк, бо вони засекречені. А залишити територію Криму без паспорта, який в нього вилучили окупанти, неможливо. В то же время у меня 4 малолетних детей, пожилые родители, которые требуют моего непосредственного участия в их жизни. И здесь, как пошутил судья Киевского районного суда, избравший мне меру пресечения ареста, не обязательно, что работаю я официально или нет. Жизнь в семье – это достаточно широкий комплекс отношений, которые требуют моего присутствия. И помощь супруге, и помощь родителям, и так далее, и так далее. Поэтому я считаю, нет никаких оснований для того, чтобы содержать меня под стражей и свободно, спокойно вести с моей точки зрения абсолютно надуманное, вымышленное следствие в отношении меня и доводить его до того конца, который его инициаторы хотят довести. Миколі Полозову також вдалося поспілкуватися з Наріманом Джелялом до засідання. Перший заступник голови Меджлісу розповів, що його перевели до іншої камери ізолятора. В камере в новой отсутствует отопление, ему приходится находиться там в верхней одежде. Там сыро из-за того, что батарея протекла, и они эту сырость пытаются убрать, и запах этот, который остается. Также ему не приходят письма, то есть его держат в строгой изоляции, не дают возможности получать корреспонденцию. На заявление о получении писем, к сожалению, не реагирует. Но главное, Нариман попросил передать всем огромную благодарность за поддержку. И со своей стороны сказал, что все это временно, главное это люди, а люди будут держаться и люди победят. Першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла, а також братів Азіза та Асана Ахтемових окупанти затримали під час масових облав 3 та 4 вересня. Їх безпідставно звинуватили у диверсії на газопроводі у селі Перевальне під Сімферополем. У Меджлісі цю сфабриковану справу називають помстою окупантів за саміт Кримської платформи, який відбувся у Києві 23 серпня. І де серед інших брав участь і Наріман Джелял. Там упевнені, що таким чином Росія планує визнати представницький орган терористичною організацією та розпочати ще масштабніші репресії проти кримських татар. Незаконно затриманих не доставили на засідання, а усі докази окупантів абстрактні. Окупаційний Верховний суд Криму відхилив усі апеляційні скарги на адмінарешт кримських татар, які зустрічали Едема Сімідляєва. Адвокат брав участь у 9 з 14 оскаржень. За його словами, звинувачення спирається лише на так звані пояснення свідків. Однак викликати їх на засідання окупаційні судді відмовились. А сам текст пояснень складений універсально, щоб можна було підкласти під будь-яку сфабриковану справу. Они не говорят о конкретике, о конкретном лице, они говорят просто в общем, что кто-то мешал каким-то гражданам, что мне как гражданину мешали люди, кто-то говорит татарской внешности, кто-то говорит кавказской внешности, без уточнения именно личности. То есть конкретно это Меметов мешал или кто-то другой мешал. Мы заявляли ходатайство о том, чтобы вызвали этих свидетелей, чтобы действительно они могли дать пояснение, кого они именно видели, каким образом им мешали проходу, какому транспорту мешали проезду. Но, к сожалению, ни в первой инстанции нас не услышали, ни в апелляционной инстанции.
Не зважали окупаційні судді і на доводи захисту для Віра Ібрагімова. Його серед інших кримських татар звинуватили в участі у нібито незаконному масовому заході та відправили на 12 діб до ізолятора. Але окупанти склали два суперечливі протоколи. Згідно з їх документами, Ібрагімова одночасно покарали за порушення парковки та незаконні збори. Как мог мой доверитель находиться на одновременном массовом скоплении людей на бульваре Франко, в то время как на него был составлен в то же время, там 3-4 минуты разницы раньше, вернее, чем его задержали на 3 минуты, на улице Куйбышева протокол сотрудниками ГИБДД о нарушении правил парковки, что уже противоречит материалам дела. Чимало людей прийшли на апеляційне засідання, щоб підтримати бранців. Адмінарешти вони називають новим методом переслідування з боку окупаційних силовиків. Админаресты, которые произошли в тот день, 23 ноября, когда встречали Эдема Семедляева, я считаю, что они были незаконными, так как люди имеют право прийти и встретить своего близкого для них человека. Поэтому я считаю, что это очередной виток преследования в отношении крымских татар, которые борются за свои права в Крыму, для того, чтобы жить здесь в соответствии со своими обычаями, традициями и религией. Это определенный метод давления на людей за их гражданскую и политическую позицию. Безусловно, мы будем продолжать приходить к зданиям судов. Во-первых, для того, чтобы поддерживать этих людей в их ненасильственной борьбе. Во-вторых, для того, чтобы вести мониторинг и правозащитный, и журналистское наблюдение за теми событиями, которые происходят. Мы будем мониторить, мы будем следить. Эти дела будут обязательно находиться на общественном контроле. Увечері 23 листопада більше сотні кримських татар попрямували до ізолятора тимчасового тримання Сімферополя на зустріч з адвокатом Едемом Семедляєвим, адміністративний арешт якого добіг кінця. Окупанти заздалегідь підігнали автобус, а Росгвардія затримала 32 людини, серед яких були жінки та громадянські журналісти. Усіх звинуватили у нібито порушенні громадського порядку. 9 затриманих жінок засудили до штрафів від 10 до 15 тисяч рублів, а 21 кримському татарину присудили від 10 до 14 діб адмінарешту. До 6,5 років ув'язнення окупанти засудили українця Сергія Швиденка. Його звинуватили у нібито керуванні діяльністю українських диверсантів у Криму. На думку окупаційних ФСБівців, Швиденко з материкової території України координував підготовку так званих диверсантів. Йдеться про кримчан, яких окупанти безпідставно затримали у 2016 році. Дмитра Штиблікова, Олексія Стогнія, Гліба Шаблія, Олексія Бесарабова та Володимира Дудку звинуватили у плануванні підриву вежі радіомобільної газотурбінної електростанції, складу паливно-мастильних матеріалів та вежі радіоцентру Чорноморського флоту російських окупантів. Найімовірнішим часом для військової ескалації з боку Росії може стати кінець січня, однак її можна уникнути. Про таке заявив міністр оборони України Олексій Резніков, виступаючи з трибуни Верховної Ради під час запитань до уряду. Ескалація є вирогідним сценарієм, але не обов'язковим. І наше завдання – відвернути його. Чим краще ми спрацюємо самі і разом з нашими партнерами, тим меншою буде загроза ескалації. Спосіб зробити ціну можливої ескалації неприйнятною для агресора. Резніков додав, що Росія вже почала зимові навчання поблизу України, активізувала розвідку, перевіряє зв'язок та здійснює заходи з маскування. Минулого тижня відбувалося посилення танками та бронетехнікою у Брянській та Смоленській областях Росії. Загалом сумарна кількість військ на території Російської Федерації, а також на тимчасово окупованих українських землях, які можуть бути задіяні в ескалації, оцінюється у понад 94 тисячі осіб, заявив міністр. Росія впродовж року застосовує тактику своєрідних хвиль. Відбулася концентрація військ неподалік наших кордонів. Потім особовий склад відводився у місця постійної дислокації, а техніка залишалась. Це дозволяє противнику скоротити час на розгортання.
При цьому міністр додав, що Україна найбільш зацікавлена у політично-дипломатичному сценарії врегулювання. Жодних силових провокацій з нашого боку бути не може. Водночас шлях умиротворення агресора не розглядається. У разі потреби Україна дасть відсіч, заявив Резніков. Стало відомо ім'я українського воїна, вбитого напередодні російським снайпером на Донеччині. Це 22-річний солдат 93-ї бригади «Холодний Яр» Валерій Геровкін. Він уродженець Краматорська на Донеччині. Боронив Україну з минулого року. Минулої доби російські окупанти поранили українського воїна, повідомили у штабі Об'єднаних сил. Він зараз під наглядом медиків. Його стан називають задовільним. 82 та 120-мм міномети ворог застосував неподалік Новолуганського та Красногорівки. На інших ділянках Східного фронту відкривали вогонь з гранатометів, кулеметів великого калібру та стрілецької зброї. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Впродовж поточної доби, 3 грудня, з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано одне порушення режиму припинення вогню із застосуванням забороненого мінськими домовленостями озброєння. В напрямку Красногорівки окупанти вели вогонь з протитанкової гармати МТ-12. Втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил немає. 13 777 нових пацієнтів з ковідом виявили на материковій частині України. Майже 23 тисячі українців при цьому одужали, а 509 померли внаслідок хвороби. За даними Міністерства охорони здоров'я, уже 37% дорослого населення України пройшли повний курс щеплення. А у листопаді встановлено рекорд. Медики зробили більше 7 мільйонів щеплень від COVID-19. Заступниця міністра охорони здоров'я закликала тих, хто зробив перше щеплення більше ніж 30 днів тому, зробити друге у найближчі вихідні. Адже з понеділка їх жовті ковід-сертифікати не будуть дійсними. На сьогодні їх термін дії складає 120 днів. Однак із понеділка він буде скорочений до 30. І з чим пов'язане таке рішення? Ми спостерігаємо появу тенденції, коли люди, отримавши першу дозу, не звернулись вчасно за другою. Це означає, що людина не має ефективного захисту від хвороби та її наслідків. А окупаційна влада Криму звітує про зниження захворюваності. Вони виявили 614 нових пацієнтів з ковідом. Утім, смертність поки не зменшується. Минулої доби 33 людини не змогли подолати хворобу. Цьому підсудному 101 рік. 80 років тому він служив охоронцем у нацистському концтаборі Заксенгаузен у Німеччині. Наразі дає перші свідчення на судовому процесі, який розпочався у жовтні у землі Бранденбург. Повне ім'я чоловіка не розголошують. Відомо, що його звуть Йосиф. Підсудного звинувачують у свідомому та добровільному пособництві вбивству 3,5 тисяч ув'язнених. Вони загинули у період з 42 до 45 року минулого сторіччя. На засіданні чоловік відкинув усі звинувачення. Він заявляє, що не служив охоронцем у Заксенгаузені. На запитання судді, чи одягав він нацистську форму, чоловік відповів негативно. Це суперечить відомостям у заяві про призначення пенсії від 1985 року. Вона була тут на розгляді суду. У заяві, підписаній обвинуваченим, зазначено, що він перебував на військовій службі в період із 1940 по 1945 роки. Обвинувачений пояснив суду, що підписував вже заповнений бланк та ретельно не перевіряв інформацію. Позивачі просто у жаху, вони розчаровані та засмучені, оскільки очікували кроку у правильному напрямку. Вони сподівалися, що він хоч трохи жалкує, що сталося з в'язнями в концтаборах. На думку адвокатів позивачів, обвинувачений навряд чи уникне вироку. Просто тепер експертам доведеться подати докладніші докази. Слухання у справі продовжиться до січня. Хоча підсудному більше 100 років, лікарі вважають його досить здоровим, щоб
бути присутнім на засіданнях. Концтабір Заксенгаузен було створено у 36-му році. Там були місце для публічної кари, будинок для масових убивств, газова камера та лікарняний барак, де відбувались медичні експерименти над людьми. У його катівнях було вбито 100 тисяч людей. Там також готували охоронців для інших концтаборів. Кримчани, щеплені «Спутником», можуть вакцинуватися препаратами, сертифікованими Всесвітньою організацією охорони здоров'я на материковій частині України. Це не є протипоказанням до щеплення Pfizer, Moderna, CoronaVac та інших препаратів, повідомляють медики, які працюють у пунктах вакцинації на межі з Кримом. З 1 грудня на КПВВ Каланчак та Чонгар почали вакцинувати людей, які їдуть з окупованого півострова. Як повідомили у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, щеплення можна отримати з понеділка до п'ятниці з 9 до 15. На пунктах вакцинації також можна укласти декларацію з лікарем. Можем принимать всех желающих жителей Крым, которые являются гражданами України, і можемо надавати їм такі послуги, як вакцинацію. Також ми можемо скласти декларацію з лікарем і надалі надавати ці послуги. Декларации хотят заключать, и прививки хотят приехать сделать, и людям очень удобно. Пришел, перешел границу, тут же все получил. Мы сразу после вакцины будем вносить в базу данных и сразу сможем выдавать сертификаты в печатном виде. Если у человека, который сюда приехал, подтянется, будет установлена ДИА, он сможет подтянуть сертификат сразу после прививочки. Не встигли мігранти влаштуватися на новому місці на півночі Франції, як тут відкрився перший ресторан. Курдський мігрант Даван готує у ньому кебаб. Бог створив кебаб, і я дякую йому за те, що на кебаб є попит. Проблема в тому, що я не маю офіційного місця. Час від часу мене турбує поліція. Цей табір виріс біля занедбаних залізничних колій у Дюнкерку. Усі ці люди сподіваються перебратися через Ла-Манш, щоб розпочати нове життя у Великій Британії. Але поки що їхнє життя далеке від казки. У багатьох тут скінчилися гроші. Їм нема чим заплатити нелегальним перевізникам, щоб вони переправили їх через канал. Даван каже, що на дорогу сюди в нього пішло більше $2000. Потім довелося вигадувати, як заробити. Перевізники людей через канал мають знати, що у Курдистані немає роботи. Вони забирають усі наші гроші. І якщо ми виступаємо проти, то зустрічаємо протидію. Взагалі багато хто просто бояться плисти. Минулого тижня в Ла-Манші затонув надувний човен із мігрантами. Загинуло близько 30 людей. Вижили лише 2. Чоловік каже, що майже місяць тому навіть приїхав на берег, але потім відмовився, коли зрозумів, що у човні з ним пливуть ще 47 людей. Говорить, що планує заробити більше грошей, щоб потрапити на човен, де буде не так багато пасажирів. Але в ідеалі має забратися в одну з вантажівок, які перевозять товари підводним тунелем. Щоправда, це завдання останнім часом стало майже нездійсненним, оскільки французька сторона посилила перевірки.